друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міноборони Росії видало накази про заборону усіх суден та плавзасобів у воді та під водою Керченською протокою. Сьогодні вночі пороми з металобрухтом на всі швидкості протаранув Кримський міст поблизу острова Тузла. Серйозно пошкоджені декілька опор мосту, спалахнула пожежа на поромі. Літальні апарати також не зможуть пролітати усі місцевості. Про це офіційно повідомило Міноборони РФ. Плавання всіх суден і плавзасобів, засобів пересування під водою, постановка на якір, приводнення та польоти літальних апаратів, знаходження людей у воді та інша діяльність заборонені в районі, обмеженому береговою межею, повідомило міністерство. Рух обмежено для підводних і надводних суден Керченською протокою вздовж Кримського моста. З винятків окупанти назвали судна, що йдуть у світлий час доби фарватерами. Вони мають пересуватися винятково рекомендованими шляхами через Керченську протоку транзитом або лише до місцевих портів. Зазначимо, не так давно споруджений російськими окупантами Кримський міст у понеділок уранці міг отримати серйозні пошкодження внаслідок підриву сотень кілограм вибухівки. Морські дрони від підконтрольного українській стороні південного узбережжя могли подолати відстань до мосту близько 500 кілометрів, тим паче, що погода в цьому сприяє, розповів колишній заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу запасу Андрій Риженко в ефірі Freedom. За його словами, такі безпілотники малорозмірні і кораблям російських окупантів дуже складно їх відстежити, попри те, що, можливо, зараз там постійно ведуть спостереження. З відео, які були опубліковані, сьогодні вранці дійсно видно два потужних вибухи. За їхнім розміром можна зрозуміти, що вибухівки було використано приблизно кілька сотень кілограмів у кожному, заявив експерт. Про надзвичайну подію на Кримському мосту сьогодні стало відомо вранці. Один з автомобільних прольотів обвалився і рух транспорту було зупинено. У Росії звинуватили українську сторону в здійсненні атаки двома надводними дронами. У Службі безпеки України повідомили, що розкриють деталі пошкодження мосту після того, як ми переможемо Російську Федерацію. Крім підриву, є ще кілька версій пошкодження Кримського мосту. Це приліт дрона камікадзе іранського виробництва типу «Шахед» і порушення росіянами будівельних норм. Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк говорила, що вороги максимально використовували міст і застосовували безпрецедентні методи для його захисту. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!